Найбільшою популярністю в Краснолучі користуються одно- та двокімнатні квартири. Головним критерієм при виборі стає ціна, зазначають спеціалісти з продажу. Навіть наявність плісняви в приміщенні за заниженою собівартістю не зупиняє покупців. До того ж, краснолучани віддають перевагу житлу, наближеному до центральних районів міста, на нижніх поверхах. Людям важен, звісно, етаж. Причому не так бояться першого, як бояться п'ятого, тому що вопрос з кришами у нас у місті відкрит постійно. Якщо криша сьогодні не тече, то це не значить, що вона не потече завтра. Звісно, наличие плесені, грибка впливає на ціну. Тобто, якщо ціна ніже, ніж аналогічна квартира без грибка, то чоловік готов зекономити і самолично вивезти цей грибок. В середньому краснолучані готові тратити на квартиры 10-11 тысяч долларов. Это наиболее часто встречаемые варианты. И тут уже, если попадается за эту цену вариант с отоплением, то, конечно, предпочитают варианты с отоплением, но их не так много, и за них обычно просят больше денег. Поэтому по большей части покупают квартиры под ремонт. Наступним кроком стає ремонт. Заміна водно-каналізаційної мережі, встановлення накопичувальних систем та опалення квартир – найзатребуваніші послуги. Останнім часом набирає популярності додаткове утеплення стін. Фахівці наполегливо не рекомендують робити це всередині приміщення. Правильно утеплять це снаружи. Вот. И не портятся стены, не образуется сырость, плесень. Вот. Хотя иногда утепляют и снаружи, и изнутри. Но утеплять изнутри, это, конечно, ну, скажем, неправильно. Потому что может появиться это, грибок, да? Это появится такое? Грибок, он не может, он появится обязательно. Если учитывать стоимость материала и работ, то где-то около 200 гривен за квадратный метр стоит, то есть квадратный метр готового покрытия. Додаткової уваги потребує і вибір підлоги. Найбезпечнішими і довговічними вважаються керамічна плитка і поверхні з дерева. Ну, якщо це кухня-ванна, тут керамічна плитка, однозначно лучше покриття, що, мабуть, не придумали. Не боїться влаги, екологічно чисте, вот, легко убирається і так далі. Для, скажімо, спален используют уже либо ламінат, либо ковролін, либо линолеум. Ну, ковролин, скажем, неплохое покрытие, оно не шумит под ногами, приятное на ощупь, то есть и теплое. Вот, ну, создает некоторые неудобства в уборке. То есть ворс сложнее чистить, чем протереть ламинат влажной тряпкой. Ламинат, неплохое покрытие, скажем, красиво смотрится, долговечное, не боится там царапин. Вот. Ну, скажем, по сравнению с плиткой, и это не так, не настолько экологично. Вот, хотя, скажем, плитку в спальне, ну, конечно, не положишь. Линолеум. Линолеум – это более дешевый материал, скажем, по отношению. Хотя есть и дорогие виды линолеума, но все-таки он подвержен, скажем, вмятины, царапин. Он больше боится механических воздействий. При виборі ремонтних матеріалів спеціалісти радять не скупитися і надавати перевагу сертифікованим товарам та обмежити використання хімії, адже багато небезпечних речовин можуть роками накопичуватися в організмі та викликати хронічні захворювання. Катерина Севастіанова, Дмитро Короков, новини телекомпанія «Луч».